компанії Pfizer-BioNTech. Нагадаю, заштрики цією сироваткою насамперед отримують працівники і мешканці будинків для людей похилого віку. Нині можемо поспілкуватися з координатором вакцинувальної кампанії в столиці Василем Животенюком. Пане Василю, вітаємо вас. Доброго здоров'я, зичу. Добрий день. Пане Василю, давайте передусім з'ясуємо, чому напередодні в столиці не відбулося жодного щеплення. Ну, принагідно, ми ще й називали регіони, де теж, за підсумками вакцинувальної доби, лишень нуль. З чим це пов'язано? Є така народна мудрість, спіши повільно. Ми отримали вакцину у суботу, бригади підготовили дві завчасно. Графік вакцинації на тиждень, щоб використати цю вакцину, у нас складений. І з сьогоднішнього дня ми почали її використовувати. Так, але що стосується інших вакцин, у нас же ж не тільки вакцина від Pfizer. Знову ж таки, чому не щеплювалися китайською вакциною Ковішилдом? До речі, по Ковішилду тут окрема тема для розмови. Яка нині ситуація в столиці? Ми знаємо, що саме місто Київ є, чи не найактивнішим містом загалом в Україні, так, де щеплюють, де найбільше людей імунізовано. Але менше з тим, конкретні запитання від людей, яким зробили щеплення один раз. А коли буде наступний? Можливо, володієте більше інформацією про перемовні процеси? Ну, бодай зараз в цьому контексті можна говорити про якісь терміни, коли отримають люди, вакцини для ревакцинації? Почнемо з Ковішилду тоді. Ковішилд Київ отримав 42 600 доз. В суботу ми докололи її, вийшли на нуль. Показник доволі хороший, з тим, що це були перший і другий етапи вакцинації, де переважно щеплювалися медичні працівники, соціальні працівники та особи віком 80 і плюс. Так, в Києві 67% вакцини витрачено виключно на медичних працівників. Якщо запис була попередня медичних працівників до 11 тисяч, то на кінець вакцинації 186%, тобто більше медичних працівників прийшло на вакцинацію, включаючи соціальних працівників. Публічних осіб по Києву вакциновано 0,9%. Можете зрівняти з Україною і побачити, який це показник доволі серйозний. Тобто ми до вакцинації підходили виключно добросовісно, підходили з тим, що згідно той етапу, який розписало Міністерство охорони здоров'я. І в суботу ми закінчили з цією вакциною. Деякі бригади наші, пункти щеплення закінчили із Кошевілдом в четвер, п'ятниця і субота. Що ми зробили? В ці дні ми дистанційно перевчили всіх 100% на китайську вакцину CoronaVax. У неділю навчання пройшли всі 85 бригад, 85 пунктів щеплення медичних працівників і 12 мобільних бригад. З понеділка сьогоднішнього дня в місті Києві працює із коронаваком 85 пунктів щеплення і 12 медичних бригад. Угу. Дві медичні бригади працюють із третьою вакциною з Pfizer, де ми на даний час і знаходимося в геріатричному пансіонаті. Сьогодні ми почали, ця вакцина трошки складніша, вона зберігається при температурі 70 градусів. Сьогодні ми почали вакцинування цією вакциною, підготовленими двома бригадами. Дві бригади працюють в одному місці, тому що тут пацієнти доволі таки складні, багато неходячих пацієнтів. 120 вакцин сьогодні буде використано у цьому закладі. Пане Василю, все ж таки, що стосується другої дози Ковішилдом? Я сьогодні спілкувався з лікаркою-інфекціоністкою з Буковини, Ольга Кобевко. Можливо, ви про неї чули. Ось вона і її колеги, і ті люди, які вакцинувалися, вони ставлять дуже чітке запитання. А коли вони будуть вакциновані вдруге?
І якою саме вакциною? Це буде Covishield з індійського виробництва, чи це буде південно-корейський, теж аналог AstraZeneca? Виникають запитання. Що ви про це знаєте? Ну, я розумію, що, можливо, варто було б конкретно це запитання адресувати Міністерству охорони здоров'я, але менше з тим. Люди запитують. Я прокоментую це. Індійська вакцина у нас закінчилась 17-го числа. До кінця цього місяця, вже сьогодні попередній розподіл був, AstraZeneca, нова партія, і на Київ виділено 36 тисяч, там десь трошки більше, 36 тисяч нового AstraZeneca, теж піде на першу дозу, тому що у нас друга доза по AstraZeneca розпочнеться з 19 травня. До 19 травня ми получимо AstraZeneca на другу дозу. Про яку до кількість може йтися, травня, будь ласка, розкажіть. Друга доза. І ще раз. Про яку кількість вакцин може йтися? Скільки? Ну, на даний час ми вже погодили розподіл на Київ 36 тисяч, де 600 там десь 640 чи що, десь такій кількості. Ну, вона буде використана на першу дозу. І ще буде йти першою дозу 60 і плюс на населення. На другу дозу поступить вакцина ближче до 19 травня. Угу. Так, почули. Що стосується, знову ж таки, можливостей, ми розуміємо, якби у нас було там 5 мільйонів доз або 10 мільйонів доз Covishield'а, від цієї вакцини від Pfizer'а, то і темпи вакцинації були б інші. Про які нині реальні потужності, які існують у столиці, скільки ми от максимально могли б щеплювати людей на добу, якщо взяти до уваги і відповідні бригади, і відповідні пункти імунізації? Ось на яку потужність, ось змоделюємо ситуацію, у нас вакцини є вдосталь. Скільки реально за добу може бути імунізовано людей у столиці? Пане Василю, чи чуєте? Погано чую. Погано почули. Ще раз тоді повторю запитання. Скільки людей у столиці могли б вакцинувати, якби у нас було повною мірою забезпечення вакцинами? Так, ну що ж, тоді подякуємо Василеві Животенюку. Він був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що це координатор вакцинальної компанії, але підказую, що є знову. Пане Василю, ще раз повторю запитання. Ось якби у нас було вакцини вдосталь, скільки реально можливостей і потужностей є у Києва, аби вакцинувати людей? Ось скільки за добу ми могли б максимум щепити? Ну, на даний час тими силами і засобами, які ми підготовили, а ми вже підготовили з 85 98 пунктів щеплення, 15 мобільних бригад, які чекають тої масовості, ми могли б вийти до 5 тисяч, 5-6 тисяч. Угу. Якщо брати по нормативах ті, що затверджені, а якщо деякі наші пункти щеплення при нормативі 30 давали і 70, і 60. Все залежить від того, від потоку пацієнтів. Так на 5 тисяч ми спокійно виходимо. Так, і ще запитання від моєї колеги буде до вас. Так, пане Василю, тут цікавить стосовно підготовки медпрацівників до щеплення Pfizer-ом, адже розуміємо, що це дуже низька температура зберігання цієї вакцини. Яким чином от перепрофільовували мобільні бригади? І чи можете пояснити, от вже була заява від Міністерства охорони здоров'я, що надлишками вакцини Pfizer щепити там лідерів думок або охочих, не ті, хто підпадають під обов'язкову вакцинацію, не будуть. От як тут пояснити? Поясніть кількома пунктами. Перший принцип і нами дотриманий. Дві мобільні бригади, які вивчені під Pfizer, вони ніколи не вакцинували іншими вакцинами. Це дві бригади, які вивчились на Pfizer і з Pfizer мають справу.
Що стосується лідерів думок, в суботу чи в п'ятницю наказ міністра був відмінений. Така категорія, як надлишок для публічних осіб, скасована. Надлишок можливий для використання особам першого і другого етапу, в першу чергу медичним працівникам, які не були по якійсь причині вакциновані у свій час. Угу. Якщо навіть після цього залишиться вакцина, тоді в першу чергу будуть вакциновані надзвичайна ситуація, управління і прикордонники. Угу. Почули. Пане Василю, дякуємо вам за коментарі. Нагадаю нашим глядачам, координатор вакцинувальної компанії.